Для швидкого доступу до актуальних питань та відповідей в Україні продовжує свою роботу чат-бот Education.ua.bot. Міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет зазначив, що станом на сьогодні авторизовано майже 29 тисяч користувачів. Найпопулярнішою категорією є інформація про загальну середню освіту. Матеріали на платформі постійно оновлюються, чат-бот розпізнає запити українською та англійською мовами, а також доступний у Viber. За допомогою бота можна дізнатися актуальну інформацію про пошук дитячого садка, школи або коледжу в Україні і за кордоном, знайти необхідні матеріали щодо онлайн-навчання, вакансій, вступної кампанії 2022 року, відновити документи про освіту, а також отримати консультацію від експертів МОН. Нагадаємо, що освітній чат-бот Education.ua.bot був презентований командою Міністерства освіти і науки України за підтримки Швейцарії у партнерстві зі швейцарсько-українським проєктом DeSite. Очільник МОН так прокоментував старт проєкту. Незважаючи на жорстоку війну Росії в Україні та високий рівень небезпеки учасників освітнього процесу, ми продовжуємо створювати нові шляхи для комунікації та допомоги. Наші головні завдання – збереження здоров'я та життя учнів, студентів, їхніх батьків, вчителів та вчених, а також створення належних умов для роботи, навчання та саморозвитку.